Безпека понад усе, але й вчитися дітям треба. Аби сумістити безпековий фактор із освітнім процесом, усі заклади повинні завчасно про це подбати. На відповідність їх обстежує спеціальна комісія з фахівців цивільного захисту, ДСНС та Держпродспоживслужби. Якось, до прикладу, візит у одну із ужгородських шкіл. Віце-керівництво вже розпочати роботи щодо закладання технічних отворів несучих конструкцій цокольного поверху. Але на даний час ми бачимо, що воно укладено неправильно і не до кінця. Бути повністю закладено на всю висоту технологічного простору і відповідними будівельними матеріалами. Це можуть бути або цегли, це можуть бути залізобетонні блоки, це може бути низки з піском, але укладені паралельно до технологічного отвору. Товщина стін тут майже 60 сантиметрів. Є два входи-виходи. Це укриття відповідає стандартам. А от місць для сидіння бракує, продовжує обстеження представник ДСНС. Приміщення сховища мають відповідати санітарно-гігієнічним та пожежним нормам. Рясник справний. Наступна перезарядка у січні місяці 23-го року. Цей тиск достатній. Якраз поділка зелена можна використовувати за призначення. В укритті має бути все необхідне для перебування не менше 48 годин. Мова про питну воду у розрахунку 2 літри на особу, контейнери для харчів, а також резервні джерела живлення, хоча б ліхтарики та зв'язку, до прикладу, радіо. Також треба подбати про санвузол чи біотуалет. І обов'язково аптечка. Ми рекомендуємо дані аптечки закладати препарати першої необхідності. Це можуть бути таблетки від головної болі, це можуть бути незражуючі якісь засоби. А також само це мають бути крови в спині препарати або може бути навіть жмути. Кипить робота у школі. Цокольне приміщення тут обладнають під тимчасове укриття. Так, зі спецпостановою вже подбетонірували повністю вокруг стульчики, підкрашуємо, побілку повністю, щоб було, коридори повністю, саме головне. Дійде черга і ось до цього приміщення, де можуть розміститися майже 300 учнів. Необхідно поставити лавиці, що інше є, і закрити ще до кінця отвори, тобто вікна, які є на цьому. Це буде зроблено на наступному тижні. Все інше освітлення, все, що потрібно для цього, так є. 870 осіб можуть одночасно перебувати у цьому найпростішому укритті, а у школі загалом учнів та викладачів понад 1300. До 1 вересня прийняті відповідно 70% учнів. Інші учні старшої школи, це базової школи і старшої школи, будуть поділені через день, тобто половину класу займається в школі, половину в цей час виходить в режимі онлайн. У нас все є обладнання, технічні засоби для того, щоб учні не пропускали заняття, навіть знаходячись вдома, підключалися, і вчитель в класі проводить заняття. Угода у нас є із ОСББ Бужука М6, дякуючи жильцям, тому що звідти наші дітки ходять. У нас там буде ще тимчасове укриття на 50 учнів. На 90% готові, ми, можливо, готові на 100%, але деякі речі, які будуть завершені, ну не завершені, а поставлені відповідно, вода там і так далі, такі дрібниці, ліхтарики, це будуть поставлені перед 1 вереснем, тому що все ж таки скільки охоронців немає. Тому зараз ми виконали відповідно ті роботи і деякі роботи, які будуть довиконані ще, це отвори, які є в цокольному приміщенні, ще не всі закладені. Загалом в Ужгороді 24 дошкільні заклади, 27 комунальних закладів загальної середньої освіти та 2 приватні. Ще 3 заклади професійної освіти, де комісія теж перевіряє стан укриттів. Коштів на облаштування забезпечення укриттів виділили з міського бюджету, для шкіл близько 5 мільйонів, для дошкілля приблизно 2. На даний час ми перевірили 58 закладів, які наші підпорядкування, 8 закладів Ужгородського державного університету. І на даний час ми перевірили приватні школи, які ми перевірили, і перевірили вже 4 заклади обласного підпорядкування. Але ми не маємо повного списку, що є заклади обласного підпорядкування, які мають бажання працювати. У нас так, звернення йде, приходить лист, що просимо перевірити, ми виходимо комісійно, перевіряємо і даємо такі составляємо. Такий акт. З
Спочатку перевіряли тільки підвальне приміщення, а зараз, згідно з рекомендаціями ОВА краю, крім підвалів, обстежують і цокольні приміщення, і перші поверхи, і можливі тимчасові укриття у радіусі до 500 метрів від закладу. Лише 2-3 заклади Ужгорода не мають можливості облаштувати укриття через застарілі конструкції, але вони заключають договір з власниками укриттів поруч. У міськраді запевнили, усі школи з 1 вересня почнуть навчання офлайн. У всіх інших громадах краю комісії також перевіряють освітні заклади. Третину вже обстежили. 1253 заклади освіти, в яких, за попередніми підрахунками, передбачено перебування у новому навчальному році понад 287 учасників освітнього процесу, в тому числі як здобувачів освітнього процесу, так і технічних працівників, вчителів. За інформацією цих робочих комісій, в області вже готові до укриття понад 341 споруди Фонду захисних споруд цивільного захисту для укриття понад 91 тисячі учасників освітнього процесу. Варто додати, жоден навчальний заклад Закарпаття не має бомбосховища. Облікових споруд цивільного захисту лише 81. Тому більшість наразі працюють над облаштуванням найпростіших укриттів. Найтиповіші порушення – це от, що не закладені технологічні отвори, які б зменшували дію небезпечних чинників. Це перше. Друге – відсутнє місця для сидіння. Якщо під час обстеження підземного простору встановлені якісь недоліки, вони зазначаються в акті. Оцінки щодо можливості використання даного підземного простору як найпростішого укриття. Після того керівник має терміни усунути ці недоліки і повторно запросити комісійне обстеження. До 1 вересня вони мають або усунути всі недоліки, або працювати онлайн. Якщо освітній заклад після обстеження комісією матиме запис у акті непридатний з точки зору безпеки, то навчання буде проводитися онлайн. У решті закладів діти 1 вересня підуть у школу. Жодних приписів чи штрафів комісія не накладає на керівників навчальних закладів.